Ключі від 4 автівок швидкої допомоги отримали представники різних бригад, у тому числі і Шепетівської станції екстреної допомоги. Фельдшер з медицини невідкладних станів станції Олександр Гара каже, для надання допомоги населенню нова машина необхідна. На даний час це сучасний автомобіль, дуже багато тут апаратури є, дефібрилятор, монітор пацієнта, ну, кисневі балони, тобто для... Все, в принципі, сучасне і відповідає на даний момент всьому, щоб надавати допомогу. Сама Шепетівська станція складається з підстанції, але автомобіль йде саме на Шепетівську станцію. У нас зараз є 6 автомобілів, працює цілодобово 4 бригади. Нові автомобілі закуплені Міністерством охорони здоров'я і передані на Хмельниччину, каже тимчасово виконуюча обов'язки директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. Дані автомобілі будуть розподілені по слідуючим підрозділам. 2 автомобіля залишаються в місті Хмельницькому, 1 автомобіль іде на Кам'янець-Подільський і 1 автомобіль на Шепетівську станцію екстреної медичної допомоги. 1 автомобіль орієнтовно вартість 2 мільйона. Це автомобілі є неповнопривідні, тому в першу чергу вони йшли там, де місцевість не є гірська. Парк екстреної та невідкладної допомоги області мав оновитися майже на 70 автомобілів, розповідає директор департаменту охорони здоров'я області Олександр Завроцький. Через війну цю програму призупинили. Є певна кількість транспорту, який підлягає модернізації або оновленню. Вони вже вислужили значний термін, але, в принципі, вони зберігають свої спроможності щодо виїзду на лінії і надання допомоги бригадами хворим, які її потребують. За словами Олександра Завроцького, в області планово потрібно замінити 63 автомобілі екстреної допомоги. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільні новини, Хмельницький.